Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Оглядів телепередач. І ми зараз з вами подивимося анонс, а вірніше розберемо анонс наступної серії «Холостяка». Вибери за «Холостяка». А перед тим, як завжди, запитання. Допоможіть мені визначити фіналістку. В фіналі зазвичай дві дівчини. Одна подобається «Холостяку», з нею багато романтичних моментів, справжнє кохання, вона подобається глядачам. А як діло до діла, то холостяк обирає іншу. А все тому, що з цією іншою романтичні моменти глядачам не будуть показані. Так от, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. Ось вона буде в фіналі, але не переможе. А ми починаємо розбір. Перш за все, у дівчат будуть посиденьки, де вони обговорять, а як це так, що ж це таке сталося, що на минулій церемонії троянд холостяк нікого не вигнав. Що ж буде далі? А далі буде все просто. В минулій серії він не вигнав нікого, в наступній вижене більше. От і все, нічого страшного не сталося. Холостяк вирішить порозмовляти з деякими дівчатами, з тими, які найбільш вражені минулою серією, такими відвертими зізнаннями про них. І першою під роздачу полетить Олександра. Вона перед холостяком розплачеться, а він їй не повірить. Взагалі весь анонс будується на тому, що Олександра погана дівчинка, ніхто її не любить і що холостяк її вижене. Одразу скажу, що Олександра нікуди не дінеться, це просто магія монтажерів. Але найбільше на Олександру образилась хто? Можна сказати, що Віка. І з нею буде побачення на яхті, де холостяк пред'явить їй, що вона актриса, а вірніше вона йому пред'явить, що всі гадають, особливо він, що вона актриса і грає. Але найбільш сльозливим буде її відеозвернення, коли вона до холостяка звернеться, що її ніхто не підтримує, їй ніхто не вірить. Ну, актриса ж, ну, Оскара. Знову ж таки, Оскара можна дати і монтажерам за те, що вони змонтували анонс так, ніби покине проєкт, і Віка сама на холостяка образиться і піде. Ні тушки. Екранний час дорого коштує. Подобається тобі холостяк, не подобається, залишиться вона в проєкті, сама нікуди не піде. Боже упаси, і ще занадто рано. Хоч вона доволі добре вміє себе захищати, і це показано на її обуренні надії Олександри. Віку все пхали на роль злодійки, такої мсчки в цьому проєкті, але вона не згодилася. Все-таки вона мудріша, ніж Олександра мудра, яка взяла на себе цю роль найжахливішої в проєкті, ще гляди, переможе. Бо як же може перемогти мілашка? Ні за що в житті. Ви ж знаєте цю схему. Все-таки я помилася. Вікторія вміє себе захистити, і вона не найбільше ображена на Олександру. Все-таки Марина. Як кажуть відомі блогери, з неї вже давно ліплять фріка. То вона занадто активна, занадто ініціативна з холостяком. Задайте серію в замку, де вона на нього вилазила. Марина дуже ображена, тому що її назвали бичкою. І це будуть довго розбирати. І, як завжди, всі підозри впадуть на кого? На Олександру. Яку мудрою назвати і язик не повертається. Хоча їй присвячений весь анонс. Можливо, їй буде присвячена ціла серія. А зазвичай в кінематографі, в сценаристиці, персонаж, якого гарно розкривають в серії, в кінці його убивають. Але, я думаю, не тут, не в проєкті. Думаю, Саша отримає свої 5 і не тільки хвилин слави, і це і є її мета. І фінал серії ґрунтується на тому, що невже холостяк вижене таку велику, сильну фаворитку. Подивіться на ці погляди дівчат, які в це вірять, що Олександра піде. Піде, а потім холостяк їй десь із підтішка, як кажуть, подарує троянду. Це буде, я впевнена. Між ними такі іскри світилися, що так просто він її не вижене. Мало лі, що вона там ляпнула. Мало лі, що до неї відчувають дівчата. Головне, що він до неї відчуває.
Хоч дівчата й проговорилися, що це вона розкололася і сама сказала холостяку, що це вона говорила про Марину, що та бичка. Ну, буває. А у мене для вас новина. У мене вийшла книга. Уявляєте, художня у справжньому видавництві і не за власний. Хто бажає її придбати, посилання і зав'язочка, анонсик. Все написано. А це хто в Україні, а хто за кордоном, ну це лише через мене. Напишіть в коментарях, хто бажає, хто за кордоном і хто, на вашу думку, фаворитка, за кого ви вболіваєте з холостяка.